Привіт, я Ксюша, і я впевнена, що у кожної людини є свої бажання та цілі. Але головне – розібратися, про що мрієш саме ти. Для таких моментів, коли хочеться побути наодинці зі своїми мріями, я створила Dreamboard. Dreamboard – це класний спосіб зрозуміти себе та розібратися, як цього досягти. Використовуй двосторонній борд для візуалізації мрій і планування цілей, а ще як спосіб зберегти свої великі ідеї. Аби нічого не відволікало тебе від головного, ми зробили його в мінімалістичному дизайні. Він виготовлений з ламінованого паперу, захищений від вологи та приємний на дотик. Борд одночасно може стати твоєю картою бажань, планером, трекером звичок або мудбордом. Всередині тубусу ти знайдеш детальний гід з 18 техніками та сотнею стікерів для натхнення, олівець, з яким не страшно помилитися з мріями, та кнопки для кріплення. Щоб допомогти тобі мріяти та діяти, ми з командою підібрали ефективні техніки, з яких легко почати заповнення твого борду. Колесо життя, планування подій, трекер звичок та інші. Кожну методику я перевірила на собі. Наприклад, за допомогою техніки колеса життя можна оцінити кожну сферу за 10-бальною шкалою та побачити, що треба покращити. Обери головні для себе сфери з-поміж готових стікерів або впиши власні від руки. Познач кожен сегмент та оціни за своїм відчуттям. Для кожної сфери, де твоя оцінка значно нижче за інші, опиши, як ти можеш покращити її до десятки. Через півроку або рік я раджу повернутися до свого колеса та поставити кожній сфері нову оцінку. Найцінніше – стежити за тим, як ти поступово приходиш до балансу. В поле «Моя мрія» запиши найзаповітніше бажання. Інші сегменти кола підпиши сферами з техніки «Колесо життя». Перенеси в кожен сегмент цілі та мрії, які ти реалізуєш, аби твоє життя стало на 10 з 10. В полі натхнення запиши цитату чи афірмацію. Нехай перед очима будуть слова, які надихають йти до мети. Техніка події допоможе поставити цілі на рік. Позначь на шкалі часу важливі події, які вже заплановано, та ті, про які ти поки тільки мрієш. Що частіше ти звертаєш увагу на свої плани та особливі дати, то більше ти зробиш, щоб вони стали дійсністю. Іншу сторону борда можна перетворити в планер на тиждень або на рік. В гід ми додали стікери з днями тижня та місяцями, які допоможуть організувати планер так, як зручно тобі. Записуй важливі справи або збери особистий мудборд з усім, що тебе надихає. Коли твій борд готовий, повісь його на помітне місце, щоб частіше нагадувати собі про свої цілі. А якщо тобі некомфортно, аби інші бачили твої мрії, сховай їх за зворотнім боком. Доповнюй свій борд щоразу, коли загораєшся новою ідеєю. Мрій сміливо і масштабно! Заповнюй Dreamboard і все здійсниться. Перевірено на собі.